консультації «Просто небо». Франківські газовики запустили новий сервіс – мобільний центр обслуговування клієнтів. На автомобілі, обладнаному комп'ютерною технікою з доступом до інтернету, вони виїжджають у села та допомагають мешканцям вирішити проблеми, пов'язані зі споживанням блакитного палива. Вже побували у селі Перерісль Надвірнянського району. У числі перших відвідувачок – пенсіонерка Алла Шрамко. Втішена, що не довелося їхати у районний центр. Дуже зрушено, це дуже добре придумали. Бо того, що от я говорю, що я 2 неділі думаю, як я маю туди добратися, в газконтору, вияснити показники. Знаєте, це вже старим людям проблема. Це супер. Я хотіла завтра їхати в Надвірну виясняти. На рахунок тих грошей, що нам давали повернення субсидій, і там вияснити питання на рахунок цього. У мобільному центрі обслуговування клієнтів можна отримати довідку щодо заборгованості, укласти договір, подати заявку на встановлення лічильника, звірити розрахунки та навіть опанувати онлайн-сервіси. Реєстрація в чат-боті 704 у Вайбері, у особистому кабінеті, передавання показників, не очікуючи контролерів і тому подібне. Можна сканувати всі необхідні документи для проведення газифікації, приєднання, реконструкції газопостачання. Курсуватиме мобільний центр щоденно у різні райони області. Для цього складуть відповідний графік візитів до сіл. Наш мобільний центр обслуговування клієнтів буде курсувати Прикарпаттям, тобто по всіх населених пунктах області, де заздалегідь ми будемо попереджати листівками чи оголошеннями споживачів про те, що на таку дату буде мобільний ЦОК працювати в населеному пункті. За день, кажуть в Івано-Франківськгазі, такий мобільний центр обслуговування клієнтів може проконсультувати до сотні споживачів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.